Вот такие тараки. Малесенький рой. Дуже далеко в лісі. Зараз буду підрізати. Сіпався, малесенький був. Попав з голоду, бо був дуже манюсінький. Ось хто не вірить, що хватає. Ось таку штучку ставлю і хватає, і сідають рої. Фух. Нічого, щоб він не заводив. Бачите, оце павутина висить зверху на потолку. Не знаю, чи видно. Знайде той фокус там взагалі. Це треба потім тарілочку його підпинити трошечки. Оце все треба висипати. Такие.